світу. Будь милосердний до нас і до всього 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 світу. Змилуйся над нами і над усім світом. Змилуйся над нами і над усім світом. Змилуйся над нами і над усім світом. Довіряємо Тобі. Довіряємо Тобі. Довіряємо Тобі. Довіряємо Тобі. Довіряємо Тобі. Довіряємо Тобі. Пісня жальби на сторінці 162, другая частка. Зараз номер 7. О, завше
Христа. Оферуем Его Небесному Отцу на прославление и хвалу Его наибольской веры. Покорно дякуючи за великую и надзвычайную любовь до человечества, за то, что спасал своего Сына, как терпел за нас жахливые покуты и принял смерть на крыже. Это разважание кируем так само для ушанования Святейшей Панны Марии, Матери Божественной Божьего Сына, а так само на ушанование святого Юзефа и тих святих, які особливо побожно ушановували муку Христа. У другій частці розважання над мукою Пана будемо розвиватися тим, що Пан Єсус витерпів від несправедливого присуду аж до укоронування тєрни. Гэты раны і зневаги ахвяруем Пану, просячи супокою для нашої Айчини, згоди поміж народами, а для нас самих, пробачення грехов, порятунку від земних нещастів, а особливо від пожару, голоду, війни і зарази. Грешники, гляньте на покуты Пана, за грех ваш тяжкий он примає рани. Не лютость хата ранить Пана более, а злая воля Творцу сусвету всем люди злостно б'ють, чинять хиби, ображають моцно. Вуста зболіли, Пан не відкриває, мовчки триває. За грехи світу Єсус самі чують, грешним потолю навіки рихтують. Кров, що со збавці по слупі стякає, світ вибавляє. Світу гординя, вічність троні ружай. За голов Пана лег вянок колючий, плаща пронає Єсусу для жертв злостная варта. Єсу мой Пане, дай мне покаяние, как мне спознать счастье навертання. Наши провины змиємо ми сльозами, жалься над нами. Плач души над покутами Єсуса. Єсу, на суді собрать правди, хоч був невинний злочинцем названий. Єсу, милий
Боже, Ты на святейшем сакраменте покинул нам устами своей муки. Просим Тебе, да поможи нам так ушановать святые таємниці Твоего тела и крови, как мы завсёды отчували в себе плен Твоего откупления, який живешь и володаришь с Богом Отцом и едности Духа Святого, Бог разусе веки вечные. Amen. Хвала и прославление будь у кожним моменте, Ісусу найсвятейшим, Божим сакраменте, кольки хвилину године и годину вечности, стольки будь похваленный, Иисусу милости. Хвала и прославление будь у кожним моменте, Иисусу найсвятейшим, Божим сакраменте, кольки хвилину године и годину вечности, стольки будь похваленный, Иисусу милости. Хвала и прославление будь у кожним моменте, Иисусу найсвятейшим, Божим сакраменте, кольки хвилину године и годину вечности, стольки будь похваленный, Иисусу милости. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Amen. Пан з вами. И с Духом Твоим. Teraz, drogie braty i siostry, Eucharysty, na Świętej mszy. Zawsze приходимо в першу чергу зустрітися з Божим Словом і наповнитися. Воно нас керувало, і сьогодні особливий спосіб Пан Бог буде заохочувати і казати нам о тим, як ми слухали Його Сина, Ісуса Христа. Так і почує, це Син мой умилований, Його слухайте. Це особливе то, що потрібно нам робити. Так, як ми так само пережили то, що пережили апостоли. Коли Петр каже, що добре нам тут бути. Это добре нам тут бути зв'язано не просто з почуттями якимись, що нам притульно, але перше добре, тому що ми зустрічаємося з живим правдивим Богом. Ісусом Христом, який приходить, як здійснять свою волю і свої цуди в нашому житті. Годно удільничать в этой святой таємниці, станемо в правді перед Богом і перепросимо Його за всі наші гріхи і провини. Споведаемся Богу всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешив я вельми, думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня,
до Пана Бога нашого. Нехай змилується над нами Бог усемогутний, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Амінь. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Эту святую мшу, добра інтенція, молитися Боже благословення, всіх паховних ласк, дорожі до святості для Юри з нагоди дня народження. Молимся. Боже, Ти наказав нам слухати Твоего милованного Сина. Оживляй, просим, нашу веру Твоим словом, как очистивши зрок духовный, мы могли тешиться сузиранием Твоей славы. Распана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и владарить у едности Духа Святого, Бог прозвуще веки вечные. Амен. Читання книги Буття. У те дні Пан сказав Аврааму: «Выйди со своей родной земли, из дому отца твоего у землю, якую тебе покажу. Я учиню с тебя великий народ, и буду благословлять тебе, и узвеличу имя твое, и станешь благословлением. Буду благословлять тых, кто тебе благословляет, а тых, кто зневажает тебе, я прокляну. И будут благословленные у тебе усе племена земли. І вийшов Авраам, як загадав йому Пан». Это Слово Боже. Дякуємо Пану Богу. Милосердность Твоя, нехай буде над нами. Милосердность Твоя, нехай буде над нами. Правдивое слово Пана, и все учинки Ягоные верные. И Он любит справедливость и правосудие. Милостью Пана полнится земля. Милосердность Твоя, нехай буде над нами. Послуга Пана над тими, кто Его боится, над тими, кто сподяется на Его милосердность, копьем душу их уротовал от смерти и накормил их час голоду. Милосердность Твоя, нехай буде над нами. Душа наша чекає Пана, й Он наша допомога і оборона. Милосердность Твоя, Пане, нехай буде над нами, бо ми на Тебе сподяємося. Милосердность Твоя, нехай буде над нами. Читання другого послання святого апостола Павла до Тимофея. Наймилейший,
Долучися до терпіння у ділі Євангелія, поводле моці Бога, який урятував нас, і поклику святим покликанням не за наші учинки, але поводле уласної постанови і ласки, даденої нам у Христі Єсусі перед вічними часами і відкрити тепер про об'явлення Збавця нашого, Єсуса Христа, який знищив смерть і освітлив життя і несмертність Євангелія. Это Слово Божие. Дякуємо Богу. І з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія поводле Матвія. Хвала Тобі, Пані. У той час узяв Єсус Петра, Якуба і Яна, брата Ягоного, і повел їх одних на високу гору. І перемінився перед ними, а обличчя Ягоне зазяло, як сонце, і одіння Ягоне стало біле, як світло. І ось з'явилися і Моїсей, і Ілля, і розмовляли з ним. Петр сказав у отказ Єсусу: «Пане, добре нам тут бути. Коли хочеш, я зроблю тут 3 шатри. Один для тебе, один для Моїсея і один для Іллі». Коли він ще казав, світле облако огорнуло їх, і ось голос з облака сказав: «Це син мой умилований, якого я уподобав. Його слухайте». Почувши это, в учні упали ніцно і вельми сполохались. А Єсус подійшов, докранувся до їх і сказав: «Устаньте і не бойтеся». Коли вони узняли свої очі, нікого не убачили, окромя одного Єсуса. І коли сходили з гори, Єсус загадав їм, кажучи: «Нікому не кажите про це бачення, покуль Син Чоловічий не увоскресне з мертвих». Это слово Пана. Хвала Тобі, Христе. Шановні Христі, брати і сестри, ну, як завжди, не тільки що це сьогоднішня неділя, як та включення, але завжди читання недільне приходять до нас з першим таким глибоким переказом і допомогою, певним шляхом у керунку нашого духовного такого зростання. Перше, ну, тут бачимо постать Авраама, який скажімо так, у часі Великого посту ще появиться перед нами, бо і на святі, так само пасхальне, ми будемо читати історію життя цього чоловіка. Чому? Тому що його навіть називає айцом віри. І він пройшов особливий такий шлях, і напевно для нас може бути певним таким узором або прикладом того, як у нашій такої вандровці духовної. Ну і спробуємо приглядеться тим словом, яке ми ще не почули в книгі Буття. Перше, на що Пан Бог звертає увагу Аврааму, і перший наказ, який дає, такий: «Вийди со своєї родної землі, з дому отця твого, у землю, яку тобі покажу». Вийди. Це «вийди» і легче, легам можна перекласти трошки ширшим таким значенням. Не тільки дословно, що «вийди», але так само, як «вийди для себе». І у гэтага уже перше, на що хочеться звернути увагу, що гэта не так, що виходячи, я сповняю тільки якийсь наказ Пана Бога. Але у першу чергу кожна вандровка, як отказ на заклик Пана Бога,
Гэта хтосьці для мяне. Бог не хоча забраць, Бог хоча даць. І нават калі так як тут кажа выйдзі, то зразумела, што штосьці яму трэба будзе пакінуць. Он чаго не забярэ. Аднак ён яго заклікае, каб ён выйшаў для таго, каб атрымаў яшчэ больш. Каб атрымаў тое, чаго нават можа не спадзяецца. Кожная вандроўка з Панам Богам гэта ў першым чаргу штосьці для мяне. Бо Бог кліча дзеля мяне, для таго, каб мне штосьці даць. Аднак з гэтым звязана пэўная такі момант, што трэба штосьці пакінуць или чагосьці адмовіцца. Каб штосьці пабудаваць, стварыць, каб штосьці нарадзілася, патрэба часамі пакінуць. І дакладна таксама ў кнігі быцця чуем вось гэтыя словы Бога, які кажа: і таму пакіне мужчына бацьку і маці сваю і злучыцца жонкаю сваёй. Пакіне, каб стварыць штосьці новае, каб нарадзілася штосьці новае. Гэта пакінуць. Ведаеце, у жыцці часамі ёсць так, што чалавек сядзіць на месцу і нічого не хоча мяняць. Незадаволены зусім са сваём жыцця. Наракае, всюди бачыць праблему ў іншых людзей, але сам не зробіць гэта кроку. Бо поўны страху, пэўнага. Як, ну я ж кажу, прывык, я ўсё ведаю. Гэта, можа, мне не падабаецца, але лепей так, чым штосьці змяню. Або нам гавораць пакінь. Каб нарадзілася, каб стварыць штосьці новае, пакінуць. З гэтым звязана яшчэ адна справа, вельмі, на першы погляд, такая непрыемная, якая эмацыйна для нас непрыемная. Гэта тое, што з гэтым пакіданнем, так, звязаная неўпэўненасць. І гэтага мы не любім, калі не можам быць, ну, калі мы не ўпэўнены ў чымсьці. Бог Абрагаму гаворыць: пакінь свету і ідзі ў зямлю, якую табе пакажу. Якую зямлю? Ну, ты выйдзі, а я табе пакажу. Это не так, что дает, слухай, вось координаты, широта, долгота, вось там, просто ты там дойдешь, и все будет так, как ты себе придумал. Нет, ты выйди, а я тебе покажу ту землю. Глядите, чи ж не так у нашем житті. Бог на нас вельми часто говорить: а жанися, вийди замуж, стань ксяндзом, наприклад. І може питання повстати: а що ж там буде далі? За 5, 10, 20 год. А жанися, вийди замуж, стань ксяндзом. Дойдеш і буде. Але в этом усім вельми важный такий момент, тим, що це не просто так, що ну, вийди, іди. Пан Бог говорить у этом, что я тебе покажу, это значит, что я буду разом с тобой. Не только на сегодня, не только когда тебе даю задание, прикличу тебе, але буду кожного дня разом с тобой, на протягу твоего життя. И в этом сенс, что это вывести, покинуть. Бог говорит: я буду с тобой. Того не хвалюйся про завтра, не хвалюйся про то, я докладно буду дойти. Я тебе покажу свой час. Дойдешь крок по кроку. Бог нас учить сьогодні ходити з собою, довіряючи Йому. І тому Абрагам для нас отець віри. Бо з гэтым послухняністю, з гэтым усім іде так само благословення. Не тільки Йому, Бог говорить: я тільки тобі буду благословляти. Ні, Він каже: буду благословляти інших у тебе, праз тебе. То есть ты станешь благословением для інших. Праз тебе я уделю свої ласки іншим. Тому наша послухняність, наше вандровання з Богом – це так само, так направда, ласка і допомога тим, хто є вокруг нас. Коли сьогоднішнє Євангелія, якби протяг ось цієї думки, відносин, довір до Пана Бога, сьогодні бачимо ось цей момент перемінення на горі Тобор. Ведаете, можно, конечно, сказать так, что добре мели апостолы в поравнании з нами, бо вони крок ступили, тут цуд якийсь, тя здоровів Пан Ісус Христос, там вигнав злих духов, там ще пішли, у воскресив. Прийшли тут
перемянение показал. Как в нашем житті стільки чудов було, ось таких знаків, можна було б сказати, ну то і нам було б простей. Але чому у нас нема? Чи Бог не діючий, чи я нужно так не робити? Чому менавіта ось так немає такої ось відчування? А може тому, що у нас особисто і з Богом трошки різні дороги виходять. Знаєте, перший знову ж сказ сьогоднішній Євангелій говорить про те, що взяв Єсус Петра, Якуба і Яна, брата Гона, і повів їх одних на високу гору. Повів їх. Якими дорогами ми самі ходимо? Чи хтось нас водить? Як батьки, ви водите своїх дітей. Ну не говорите маленьким, так? Іди вон туди. Берете за руку і ведете. Чому? Ну, тому що розумієте, що само це дитя не дойде. А коли дойде, то вельми шмат небезпеки. Там будуть машини, то мінська, ще щось, треба дорогу перейти. Тому беру за руку і веду. Как довести до мети. Що дозволяємося ми Богу вести себе, як Он нас вел. Не так, бо, глядите, у житті духовно вельми велика спокуса приходить до Пана Бога со своим планом и говорит: Пане Боже, я до Тебе приходжу, и у меня есть план такий чудовний на моє навертання, на моє життя. Ось зроби мені то, і то, і то, і то. Дай мені ось це, і все у нас буде чудовно, і так далі. Czasami буває навіть так, що ми собі уявляємо, як це повинно бути. Як повинен Бог освободити мене від загану, залежності, уздіння Злого Духа. Повинно бути так, так і так. А як так не відбувається, то, напевно, або ксьонс не такий, або в цьому костюлі не так моляться, або щось, пойду, пошукаю інших. Де я знайду у такий спосіб, як мені здається, повинно бути. Скоріше всього, ми такого нічого не знайдемо ніколи. Бо ми не дозволяємо, щоб Бог нас вел. Апостоли не дискутують з Богом, з Ісусом Христом. Іначе говорять: Пане Єзу, ну слухай, може не пойдемо на твою велику гору, а пойдемо на трохи меншу, на що нам там туди сунуться. Ні. Вони не ведають, що має бути, тому довіряють Христу і йдуть за ним. І здійсняється ось це чудо, здійсняється ця перемена. І вони бачать це перемінне обличчя. І їх так це захопляє, для їх так це становиться важним, що Петр, як ми сьогодні чуємо, говорить: добре нам бути. І що робить далі? Ну то давай построїмо 3 шатри. І знову ж, як це вельми по-людськи, скажімо так, нам тут добре, ну то давай построїмо тут ось це і будемо жити. Більше нам нічого не треба. Ніхто нам більше не треба, Пане Єзу, навіщо? Нам тут добре. І знову ж по-своєму. Хене, давайте зробимо такий тест маленький сьогодні. 5 секунд після уступу будете мати. Глядите, сьогодні чудовний спосіб маємо. Пан Бог нам говорить: я здійсню одно ваше жадання. Що ви сьогодні захочете, що мене попросите, то і сьогодні отримаєте. 5 секунд, щоб подумати, чого ви хочете сьогодні. Час скончився. Поднимать руку не треба, бо это нет. Хто сьогодні попросив Пана Бога об збавленні? Погодите, у житті духовним, напевно, проблеми у нас у тим, що я і Пан Бог ходимо зовсім другими дорогами. Бо Пан Бог приходить, щоб мене збавити, щоб дати мені життя вічне. А ми часами себе можемо поводити, ну, такий спосіб. Не ведаю, робимо ремонт, і бригадир приходить, ну і ми йому кажемо: ну, тут треба люстру таку повісити, там, щоб контакт був, щоб включатель, тут я поставлю холодильник, тому так само щось треба включити, ці двері змінити, там помалювати. Пане Єзу, ось тобі завдання. Не ведаю. Поміняй трошки мою зонку, чи зроби, щоб муж трошки лагодніший був, щоб мене шанували у праці, трошки грошей, щоб більше було. Ну, добре, щоб ще і здоров'я якось там було і так далі. І
прынцыпе, ўсё. Таму вось на гэтае прагненне ці жаданне Пятра, які кажа сёння: добра нам тут быць, давай паставім шатры і застанемся. Прыходзіць гэты воблак, які папросту, як такі сімвол, знак, накрывае ўсё, і як бы Пан Бог хоча сказаць: перастань ужо гаварыць і паслухай тое, што сёння найважнейшае, так направду. Тое, што істотай з'яўляецца. І вучні чуюць гэты наказ. Гэта мой сын умілаваны, якога я ўпадабаў, яго слухайце. З аднаго боку, як бы ўсё вельмі проста. І зноў жа, ўсё мы разумеем. Слухайце яго, ну і ўсё. Належыце паказваць, што і зноў жа не так проста. Што ў нашай штодзённасці вось гэта нібы і слухаем, але папросту не чуем. Но як часта бывае так, што Пан Езус хоча прыходзіць і гаворыць нам аб тым, і зноў жа, прыходжу цябе збавіць. А мы штосьці сабе там чуем і яму адказваем: ну добра было б, каб яна была блондзінка і каб яшчэ з кватэры ў Мінску. Цудоўна было б. Я прыйшоў, каб адпусціць табе грахі, каб цябе вызваліць ад іх. Но добра было б здаць экзамены і там паступіць куды-небудзь, альбо добрую работу знайсці. Я тебе дзіцём Божым учыніў. Мальдивы, ну, хваціць, можа, Египет, як мы будзем на гэта. Вельмі часта гэта ўсё так мінаецца паміж тым, чаго прыходзіць і што хоча нам Бог, а таго, што мы хочам. Што як мае адбыцца вось гэта перамяненне? А ніяк не адбудзецца, таму што папросту мы з ім не спатыкаемся. Мы не сустракаемся папросту, бо наша каардынаты вось якімі зусім іншыя. Яны вельмі проста ўсё сёння. Яго слухайце. Можа, асаблівы спосаб сёння памолімся аб тым, аб дар вось гэтага такого слыху праўдзівага, каб умее не толькі чуць, в тым сэнсе так вушамі сёння мы пачулі, але каб гэта слова, якое Бог да нас кіруе, закаранілася, затрымалася ў нас. Каб яно нам спадабалася, каб мы іх прасякнуліся, вось яно ўвайшло ў нас. Яно стало чымсьці нашым блізкім. Але таксама молімся аб тым, каб у нас было гэта прагненне. Не толькі разумова, бо мы ўсе ведаем, што мы хочам збаўлення, але каб гэта было прагненне тут і цяпер, у гэту хвіліну. Найважнейшае, Пане Боже, збаў мяне, а потом дапамажы мне ў тым. Але збаў мяне, дай мне вечнае пребыванне з Тобою. Не дазволь мне апусціць Цябе, зграшыць, згубіць дарогу. Аб гэтым молімся, і няхай гэта сустрэча наша з Христом жывым і правдзівым, перамененым, бо дакладна мы у Еўхарыстыі маем магчымасць пабачыць Христа перамененым, уваскрослага ў хвале Бога і Пана. Каб гэта дасвядчэнне заўсёды напаўняла нас гэтай эмоцыяй і адвагай, аб чым сёння Христос гаворыць. Не бойцеся, устаньце, не бойцеся, я разабраў. Можно уже. Амен. Послушные все. Вызнаем нашу веру. Веру в единого Бога, Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, усяго бачного и небачного, и в единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего Одинородного, Зайца народженого, перед всеми веками, Бога от Бога, святло от святла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженого, а не створеного, одиносутного Отцу, праз якого все сталося. И Он для нас, людей, и для нашего збавления, зышел с неба и вцеловился от Духа Святого с Девы Марии и стался человеком, укрыжаваны так само за нас, при Понскім Пілаті, был замучений і похований,
и на третий день воскрос, поводле Писания, и взышел на небо, сядись праворушайца, и знов придя в хвале, судить живых и померлых, и яко владарству не будет конца, веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, який зайца и сына походить, якому разом зайцом и сыном належить поклонение и хвала, який промовлял праз пророков, веру в один и святый католицкий апостольский костел, вызнаю один их рост для отпущения грехов, и чекаю воскрешения померлых и життя вечного в будущем свете. Аминь. До Бога, який своєю любов'ю єднає всіх людей у одну сім'ю, узнесем покорные молитвы. Молимся за святий костел, каб он у своїм навчанні розкривав перед усіми духовну вартість покаяння і устримання. Тебе просим, Вислухай нас, Пане. молимся за святоров, які проводять реколекції, каб їх намагання і молитви принесли щодрий плон. Тебе просим, Вислухай нас, Пане. молимся за християнов, які перестали молиться, каб обновили свою духовную єдність з Паном Богом. Тебе просим, Вислухай нас, Пане. молимся за людей, які живуть у незгоді з власним сумлінням, каб праз сакрамент поєднання вони отримали внутрішній спокій. Тебе просим, Вислухай нас, Пане. молимся за померлих, яким найбільше потрібні наші молитви, каб Пан відкрив їх своєю милосердністю. Тебе просим, Вислухай нас, Пане. молимся за нас, тут присутних, каб ми вміли використовувати цей час Божої ласки у імкненні до християнської досконалості. Тебе просим, Вислухай нас, Пане. Молимся о Божьем благословении, всіх патронних ласках для Юри з нагоди дня народження. Просим. Вислухай нас, Пане. І в тишині наше серце прославим Богу те просьби, інтенції, з якими сьогодні ми приходимо на цю Евхаристію. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Почуй, Боже, наши молитвы и учини, как мы, наполненные Твоими дарами, служили Тебе с чистым сердцем. Праз Христа, Пана нашего. Аминь. Спел 41. Jezu Boże, swojej niezmierny, zeszł na ziemię Ty z nieba i wdaliłся u крышицы хлеба. Раз людей был затриманий, і на суд, як злодій гнаний, винувачений фальшиво, суджений несправедливо. Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу офиану принял Бог, Отец Всемогутный. Нехай вам Бог прийме офяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому Костелу Святому. Боже, щиро просим Тебе, нехай эта вера очистит нас от провинов и осветит души и тело Твоих верных, как мы имели годно удельничать в великодных святах, праз Христа Пана нашего. Амен. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Угору серце. Узносим їх до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Богна і справедлива. За правдивого
судно это и справедливо, слушно и избавенно, как мы завсёды и всюду Тебе складали подяку. Пане Святый Ойче, усемогутный вечный Боже, праз Христа Пана нашего, и Он после того, як предказал свою смерть учням, на святой горы дал убачить зяние своей хвалы. Как яны зразумели, что треба пройти праз терпение, как досягнуть славы, славного з мертвых повстания, як про это свідчили закон и пророки, тому с анgelами у небе мы прославляем Тебе на земле, разом з ними ускликаючи. Святий, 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 Пан Бог усемогутний, небо і земля, повния хвали Твоей. Осанна на вишинях, благословлений той, хто приходить у ім'я Пана. Осанна на вишинях. Сапраўды Божа, Ты святы, краніца всякой святости. Тому у єдності з усім костюмом у перший день тижня, коли Єсус Христос воскрес і спасав на апостола Духа Святого. Раз Христа просим Тебе, усемогутный Божа. Освети Тебя, дары росою Духа Твоего, как они стались для нас телом и кровью нашего Пана Иисуса Христа. И Он, коли добровольно выдал себе на муки, взял хлеб и, подяку Тебе складаючи, ламав и раздавал своим учням, кажучи: «Берите и ешьте з гэтага ўсе, бо гэта ёсць тело маё, якое за вас будзе выдано». Подобным чином повяча, взял келих, знов Тебе подяку складаючи, подал своим учням, кажучи: «Берите и пите з яго ўсе, бо гэта ёсць келих крыві маёй, новага і вечнага запавета, якая за вас і за многіх будзе проліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Это великая таємниця веры. Обвешаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего призря в хвале. Вспоминаючи смерть и мертвых повстання Твоего Сына, ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя и келих збавлення, дякуючи, что учинил нас годными стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав в одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твой рассеянный по всему свете, удосконалив у любові, разом з папом нашим Францишком, біскупом нашим Тадеушем і усім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які поснули в надії на воскрешення, і про усіх, хто Твою ласку дійшов з гэтага світу, і дозволив убачити святого обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, как мы заслужили удел у житті вічне, у єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марией, со святым Юзефом и чистым обранником, со святыми апостолами, святым Яном, святым Максимилианом, святым Яном Павлом, другими и всеми святыми, які сподвіку подобались Тебе, как с ими мы хвалили и прославляли Тебя, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Раз Христа, с Христом и у Христе,
Tobie Boże Ojcze Всемогутny, u jedności Ducha Świętego, wszelka szana i chwała, raz u się wieki wieczne. Просим Отца Небесного, как отпустил нам грехи и заховал нас от злоха. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Просим Тебя, Пане, избав нас от всего злого. Ты нас сказал, супокой дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей. Как мы были завсёды вольны от греху и захованы до вселяка неспокою. Шагали исполнение счастливой надеи, Христе, Збавца нашего Иисуса Христа. Вот Твое владарство и мощь и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой не даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, на веру костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей дарить нам спокойную едность. И живешь и владаришь на веки вечные. Аминь. Супокой, Пане, нехай завсёды будет с вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокоя. Супокой нам всім. Боже, яки береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, яки береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, яки береш на себе грехи свету, подари нас упокоем. Пусть баранок Божий, вот той, кто бере на себе грехи света. Счастливая покликана на вечернюю ровно. Пане, я не варты, как ты вошел до меня, а я скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Это Сын мой умилованный, якого уподобал я. Его слухайте. Спел 31.
скажи мне только слово, и душу мою очисти. Пане, я не варты, ка пришел до мяне. Ты скажи мне только слово, и душу мою очисти. Спел 188. Ой, стражи мяне твоя святая кровь, ай, бережи мяне твое святое тело, ай, стражи мяне твоя святая кровь, ай, бережи мяне твое святое тело. Иисус Христе, будь со мной. Иисус Христе, веди меня. Ай, стражи мяне твоя святая кровь, ай, бережи мяне твое святое тело, ай, стражи мяне твоя святая кровь, ай, бережи мяне твое святое тело. Иисус Христе, будь со мной. Иисус Христе, веди меня. Молимся. Милосердный Ойче, принявший Найсвятейший сакрамент, дякуем Тебе за то, что на земле нам даешь удел житті небесной. Раз Христа, Пана нашего. Святая Співацька, ще там святий пастирську об'явується. На другу неділю Великого посту. Ну, по-перше, щиро всім вам дякую за супорну сьогоднішню нашу молитву. Дякую тим, хто прибирав нашу капличку. І дякую за всіляку оказану допомогу, за ахвярування, які складаються, на ахвяри, які складаються на будову нашого костьола, як завжди після святої мши можна буде це так само і сьогодні учинити. Хай добре Бог кожному з нас, з вас узнагородить. Ну, хочеться так підкреслити трошки, ну, на літургії все ж таки, ми не, скажімо так, функціонуємо привичками і стараємося думати про те, що відбувається. Звоночок на початку у Великім пості, коли є виставлення, коли это песни жальбы не для того, как мы подорвались и устали, а наоборот, это сигнал за то, что будет выставление, все стоим на колени одразу. Включаємо просто таки не рефлекторно, бо ми привикли, як дзвоночок зазвенів, всі подорвалися, бо всі стали. Розуміємо, що тепер буде за літургічний день. Бо як ми свідомо його переживали, як ми ведали, готовилися до этого, я готовлюся до того, що буде на святейший сакрамент за хвилину. Тому ось гэта ж пашана і такой стоит на колени. Тому вельми важно, так не заўсёды добра сведчыць, калі мы зусім якби паралельна вось той літургічны дзень, які адбываецца, мы там па прывычкі штосьці там робім. Так на будучае.
W naszej kaplicy w czasie postu zapraszają na pokutne nabożeństwo. I one znowu jest bardzo ważne. Bo ciężko ujawić, że my dobrze przeżywimy ten post, kiedy nie będziemy dzielniczyć u drogi krzyżowej. Koniecznie my możemy być sami, tak samo dla siebie. To tak samo sposób, kiedy mamy aktywności wspólne. Ale tak samo bardzo ważne, wspólne właśnie razem zbierać się na tych rozważaniach wspólnej modlitwy. To zapraszają u piątnicу 10:30 i 19 godzinie krzyżowe szlaki w naszej kaplicy. Pieśni żalby, no jak to dobrze wiedzieć, 15 chwilin przed świętą mszą тут a południe. Podczas postu u piątnicy święta msza 7 godzinie ranicy i pośle krzyżowe szlaki 10:30. Następna niedziela my będziemy zbierać ofiarowanie na Caritas. Widzicie, jest trzy, my mówimy takie drogi, naprawki, nawiertanie w czasie Wielkiego Postu. To post, modlitwa i miłość. I czasami u nas jest pytanie, jak tę miłosierność czynić, komu to dać? No, szmat może nawet kto prosić, ale zawsze powstaje pytanie, no a kudy jen będzie, czy temu dać, czy jest dobra tam na coś drewne, może zbierają różnych pytań narodzające. Gdyby tych pytań nie było, bardzo prosto. Właśnie ta nasza miłosierność możemy czynić, скажем, z prawiernymi naszymi strukturami, czyli katolickimi, jakie działające Caritas, jaki dojdzie na pomoc potrzebujących, bo opiekuje się inwalidami, chorymi, одинокими, te, jakie o potrzebie, семьями, многодетными, różnymi, jakie już o potrzebie. I one na pewno adresno dopomagają, nie tak, że kto chce, no bierzcie, tylko wiedzieć, komu ta pomoc potrzebna. Temu, думаю, dobrym naszym sposobem czynienia miłosierności będzie mianowita, no, kiedy my będziemy tak samo dopomagać katolickiemu Caritas naszej archidiecezji. A pamiętajcie, że post i modlitwa oświadczają się przez miłosierność. To jest to, czym my dzielimy się. My coś na pewno odkładają na to, że postimy, że nie kupiają, nie jedzimy i tak dalej. Właśnie ten post nabrał duchowne tak samo znaczenie. Warto tymi środkami po prostu podzielić się z Panem. Тому następna niedziela zbieramy ofiarowanie na Caritas. Wielkopostne rekolekcje naszej parafii prойdą z 20 po 23 sakalika. Ich będzie prowadzić ksiądz Jury Prokopiew, jaki teraz służy u Breście. Больше подробно думаю про себе jeszcze raz pogodzimy. Кожного вівторок у каплиці о 19 годині відбувається набоженство про заступницю святого Антонія Падуанського, а кожну середу запрошує на набоженство до святого Юзафа. Всім юбілятам, ім'янінникам надходящого тижня складаємо найлепше пожадання, Божого благословення, здоров'я всіх, покарних ласк. Це на сьогодні 8 Сакавіка, не костюльне свято, але добра нагода. I kiedy my tam gdzieś tam tak samo wspominaємо, żadaємо, пересилаємо różne tam winszowania, to koniecznie w pierwszą czergu się nie глядячи tak po-chrześcijański na rolę i znaczenie żeńczyny, to хочеться вам усім тут присутним, і таких нема, подякувати в першу чергу, що у гэтым часе і моменcie życia Kościoła, funkcjonowania wy wiele często bierzecie na siebie tę odказность, jak te, jakie передаете, jak kłopocie się o wzrastaniu w swoich семьях. Koniecznie trzeba modlić o tym, jak tym zajmują się i mężczyzny tak samo, ale no, na tym etapie tak jest, тому w pierwszą czergu wam za to dziękuję. No i chcę tak samo prosić Pana Boga o wszystkich potrzebnych łask, Boże błogosławienie dla was, a tym, jak wy doświadczyli właśnie takiej bliskości Jezusa Chrysta, tak jak przeżywali te apostoły, jaki przemieniał się, jaki objawiał swoje oblicze, jaki doświadczał, to było waszym takim doświadczeniem. Życzę wam tak samo tych radości z plonu waszej pracy, waszego poświadczenia, życia dla to, co czynicie w różnych sferach profesjonalnych, naszych parafialnych, czy tak samo w swoich семьях. Niechaj dobry Bóg każdemu z was błogosławia i prosi wam to przez zastępnictwo Najświętejszej Panny Maryi, powstanie i pomodlić Twojej obronie. Отдаемся, Святая Богородица, у наших потребах не погоджай молением нашим, и от усялякой злой пригоды выбавляй нас завсёды,
Анна хвалебная и благословленная, о Пани наша, опекунка наша, судяшальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. Ну и коли по жаданні звести данного слова, то жадаем вам збавлення. Прийміть Боже благословення. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословить Бог Усемогутний, Отец и Сын и Дух Святый. Аминь. Идите в супокое Христа. Дякуємо Пану Богу. Святый Архангеле Михаиле, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокуси і пасток злого духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а Ти, князю войска небесного, могутностью Божой, скинь у пекла шатана і інших злих духов, які нас губодушною по світі. Аминь. Найсвятейшее сердце Иисуса, Змилуйся над нами, беззаганное сердце Марии, будь нашим порятунком, Святый Архангеле Михаиле, молися за нас. Спів 34.